У цьому лісі свіжий воздух, птічки чирікають, кукушка где-то ку-ку-ку делають. 50 гектарів з цінними скарбами. Це ти прикинь, 50 гектарів облопатить, знайти ото от продукти. Знайти скарби. Все, вперед! Углубляємося в ліс! Бігаємо, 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 бігаємо. Та не загубитись самим. Сині є! Красні! Катя! Ігор! Олег! Не мастер-шеф. Захотілося заробити ось так.